А далі переходимо до таких тем. Як знайти себе і отримувати задоволення від кожного дня? Як зрозуміти, що насправді ви хочете досягти та навчитися керувати власним життям? Відповідь на всі ці питання кожен для себе міг отримати, відвідавши дійсно унікальну моновиставу міжнародного коуча-тренера Ірини Ужиловської. Були там і наші журналісти. Повний аншлаг, музика та неймовірна енергія. Саме такий нестандартний вечір чи унікальний перформанс запропонував херсонському глядачу під час своєї моновистави талановита актриса, міжнародний коуч Центру розвитку особистості «Ім'я» Ірина Ужиловська. Сьогодні у нас проходить прем'єра моноспектакля тренінгу Ірини Ужиловської. Подобний формат вперше проводиться і на нашій площадці, і також в практиці самої Ірини. Ми дуже раді, що приймаємо участь в такому цікавому, познавательному проєкті. Це буде щось невероятне, і я знаю, що в любом случае, люди, которые сегодня сюда придут, они получат колоссальное удовольствие, и в каком-то мере это перевернет их сознание. Можно перечислять какие-то мои звания, дипломы, сертификаты, но, наверное, самое главное – это то, что я занимаюсь своим любимым делом. Я вдохновляю людей, работаю с людьми для их результатов. Это и темы бизнеса, и темы отношений, и темы детей. И это то, чем я занимаюсь с утра до вечера, и вот даже вот почти в ночное время. И сегодня здесь, в шкафу, будет происходить интересное, уникальное событие. Очень большая часть моей жизни была посвящена тому, что я работала для того, чтобы это состоялось. Это будет моноспектакль-тренинг, такой перформанс. Ірина Ужиловська – успішна жінка. Навколо неї панує аура благополуччя, спокою і щастя. Але всього цього вона добилася сама, адже вона постійно вчиться. Ірина поставила перед собою мету, склала свій життєвий план, тому з кожним днем стає все вище. Ось і провокаційна назва цієї моновистави «Як отримувати задоволення від життя», за словами актриси, мала не налякати глядача, а додати емоційності та створити потрібну атмосферу, перевернувши свідомість глядачів. В чому смисл цього мероприятия? Смисл в тому, щоб, може бути, кожен чоловік, який прийде сюди, він знайде відповідь на свій собственний питання. Тому що інформація в такому місці, вона усвоюється краще, ніж в офісному приміщенні або десь в конференц-залі. Коли чоловік розслаблен, він може больше понять, больше осознать, больше увидеть и почувствовать. Но это как на кухне с подругой, или в ресторане с любимым человеком, или за чашкой чая со старым другом, или в кровати, когда ты укладываешь спать ребенка. Ірина Ужиловська зазначає, перший крок до своєї мрії завжди зворушливо і хвилююче. Тож свої секрети про те, як отримувати задоволення від життя, вона радо відкриває всім. До участі у моновиставі запросила і знаного актора Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру Антона Лисенка, який презентував глядачам етюди про життя рідного міста. Такого ніхто не робив. Це круто. Не просто ново для нашого міста, але і, в принципі, дійсно цікаво, необычно, дійсно полезно. Я взагалі дуже люблю полезні проєкти. Тому, коли вона пригласила мене в команду для того, щоб допомогти їй, я з радістю відзвався. Звісно ж, не мог пропустити таке. Вона ще сьогодні позвала мене як спеціального гостя для того, щоб я почитав кое-что нам из своих произведений, но, честно, это не важно. Самое главное, это сегодня вот ядро программы, ее моноспектакль, я бы даже больше назвал это перформансом, таким творческо-психологическим перформансом. Вот это, наверное, то, вокруг чего сегодня мы здесь все, кто есть. Навіть якщо тебе розбудять посеред ночі, ти маєш знати ціль свого життя. Такий девіз має Ірина Ужиловська. Вона переконана, жінки, які не реалізовують себе і не займаються улюбленою справою, або не знають, чим зайнятися, не можуть бути щасливими. Тож насамперед у своїй моновиставі хотіла донести глядачам, що всередині кожної людини цілий всесвіт. Всі тренінги Ужиловської Ірини як в житті. Либо це будуть мурашки, либо ні. І от коли мурашки, завжди це працює. І всі тренінги у Іри проходять іменно з мурашками для мене. Це було суперпродуктивно для мене. Я дуже багато узнала. І взагалі сьогодні прекрасний вечір. Іра, спасибо тобі огромне. Я тебе люблю.